Шановні колеги, ми продовжимо роботу. Тема наступної події – презентація дослідження під назвою «Політичний клас України, європейські цінності та політична мова». Нашими гостями є представники дослідницької компанії Knox Fishes Наталія Кононенко та Олеся Черниш. Прошу, колеги, першою буде говорити пані Наталія. Добрий день. Дуже дякую всім, хто знайшов час і перебуває зараз в залі. Наше дослідження, яке ми будемо сьогодні презентувати, має назву «Політичний клас України, європейські цінності та політична мова». Ми його закінчили наприкінці 2016 року. Публічна версія дослідження була опублікована тиждень тому у виданні «Детектор Медіа», за що ми їм дуже вдячні. І дуже вдячні Українському кризовому медіа-центру Юлії Шмигальовій та Олені Сипченко за те, що вони дуже уважно поставилися до нашого дослідження і запросили сьогодні зробити публічну презентацію результатів дослідження, тому що ми з колегами і з партнерами з ОКМЦ розуміємо, що цінності – це взагалі найважливіша штука, яка визначає, в принципі, успішність модернізації будь-якої країни. Чому цінності, крім того, що це важливо? По-перше, ви всі розумієте, що зараз наша країна перебуває у дуже важкому періоді. Назвемо це м'яко період турбулентності. У нас практично відсутній юридичний бекграунд, який би відповідав новим політичним та економічним умовам, до яких прагне Україна. Такий період міжвладдя, як його охарактеризував видатний соціолог Бауман. І, на жаль, в такому періоді невизначеності перебуває зараз не лише Україна, а весь світ. Тому в цих умовах, коли нема законодавства, яке визначає правила життя суспільства, визначальну роль в тому, яку якість життя отримує суспільство, мають цінності. Тому центром нашого дослідження є цінності. Чому цінності європейські? Ми не будемо сперечатись з тим фактом, що Європа переживає певну турбулентність історичну, політичну, економічну, ймовірно, ціннісну. Але ми добре знаємо історію Європи, і ми розуміємо, що це не перша халепа, в яку втрапив західний світ. І ми абсолютно переконані в тому, що ця спільнота, вона подолає цей період роздраю, а цінності, які є визначальними для цієї частини світу, вони лишаться такими. І дуже багато залежить від того, якщо Україна прагне стати повноцінним членом цієї спільноти, щоб цінності українського суспільства, вони корелювалися із цінностями західного світу. Більш детально про методологію дослідження буде казати моя колега Олеся Черниш, яка грала фактично визначальну роль в проведенні цього дослідження. Я скажу декілька слів, чому ми аналізували цінності української еліти. Це загальновідомий факт, що цінності суспільства – це дуже така стала річ. І зміни суспільних цінностей, вони відбуваються не протягом навіть десятиліть, вони змінюються століттями. Особливо повільно змінюються цінності в суспільствах, що трансформуються. Тобто є певні такі історичні моменти, коли відбувається певний ціннісний прорив. Далі або нова ціннісна марка, вона фіксується, або відбувається відкат.
І на наш погляд, на погляд дослідників, є єдиний варіант досягнення швидкого ціннісного прориву. Це коли політична еліта, політичний клас країни, яка модернізується, демонструє певний ціннісний бенчмарк. Тобто еліта починає випереджати за своїми ціннісними критеріями, за своїми ціннісними правилами життя цінності, які домінують на цей момент в суспільстві. І якщо це відбувається протягом тривалого періоду часу, якщо це робиться публічно, якщо публічна діяльність співпадає із фактичним життям політичного класу і політичної еліти, то поступово, але більш швидко суспільство підтягується до нового ціннісного бенчмарку. Чому мова є центром нашого дослідження також? Тому що для того, щоб суспільство повірило еліті, необхідно не лише, щоб еліта жила інакше в межах нової ціннісної парадигми, необхідно, щоб еліта коректно спілкувалася з суспільством і доносила до неї певні ціннісні наративи, зрозумілою переважній більшості українців мовою. Зараз я передам слово своїй колезі Олесі, і вона трішки більше скаже про методологію дослідження. Дякую. Умовно, методологію можна розділити на три частини. З одного боку, ми розглядали європейські цінності європейських країн. Для цього ми взяли дані Європейського соціального дослідження. Вони є в відкритому доступі. Це дослідження проводиться з 2001 року, початку другого. Раз на два роки в більшості європейських країн вимірюються певні показники шляхом анкетування. В Україні також декілька разів проводилось це дослідження. Останній раз це було у 2012 році, а цьогорічна хвиля закінчилася ось цієї зими. І однією з блоків цього дослідження є саме анкетування щодо визначення важливості певних якостей, певних цінностей цих суспільств європейських. Це дослідження має на меті, скоріше, показати відмінності між різними странами, між різними країнами, їх спільні риси та як змінюється суспільство в цих країнах. Тобто на першому етапі ми взяли ці дані і визначили ті цінності, які є, на думку європейських суспільств, важливі для них. На другому етапі ми взяли блок питань, що був використаний в європейському соціальному дослідженні і що базується на ціннісній шкалі Шварца. Ось вона на екрані. Взяли цей блок і шляхом онлайн-анкетування попросили експертів визначити, як ці цінності відображені в українських політиків, а також якими важливими цінностями які важливі цінності має бути у ідеального українського політика, який має представляти в цей час. Це був другий етап, і на третьому етапі ми взяли лексику цих представників політики і проаналізували на використання певних слів. Для кожної цінності ми визначили слова, які характеризують цю цінність, і якщо у тексті було присутнє це слово, то ми вважали, що цей текст є носієм цієї цінності. І потім ми це все об'єднали в це єдине дослідження, і по результатам ми можемо визначити, які цінності є в європейських країнах, якими цінностями має керуватися ідеальний політик, які цінності є у українських політиків зараз, і що вони транслюють, які слова вони використовують для того, щоб донести ці цінності. Дякую.
Декілька слів про ранку, да, часову дослідження. Анкетування ми завершили 30 листопада 2016 року. Тобто наші експерти надавали оцінки нашим політикам, не враховуючи події, які відбулися після цього. А лексику ми аналізували за період червень-вересень 2016 року. Такий дуже гриливий слайд. Я хочу сказати, що всього у нас було 30 об'єктів дослідження. Чому 30? Тому що, і це я не сказала на початку нашого дослідження, це є, ми були обмежені в бюджеті, оскільки проведення цього дослідження є ініціатива нашої компанії, бо ми вважаємо, що ну, питання цінностей – це надважлива і ну, дуже актуальна тема для України. І ми ну, фізично, інструментально не були готові до того, щоб вимірювати ціннісні маркери у більшій кількості об'єктів дослідження. Декілька слів скажу про ці маркери, які домінують в цінності Шварц, в шкалі цінностей Шварца, і які були присутні в нашій анкеті. Це цінність самостійності, цінність стимуляції, тобто здатність до ризику, здатність до спроби робити щось нове в житті. Це гедонізм, це універсалізм, це доброзичливість, це прага до досягнень, це прага влади і прага багатства, це конформність в такому дуже європейському розумінні цього слова, це здатність людей жити в межах діючої в країні правової системи, дотримуватися цих правових норм. Це традиції, група цінностей і група цінностей, пов'язаних із безпекою. Отже, давайте почнемо ну, з позитивних речей. Дуже лаконічно скажемо, що в результаті дослідження ми з'ясували ну, практично очевидні речі, і тому я дуже тезово скажу. Ми розділили всі європейські країни, які були в дослідженні Європейської соціологічної асоціації на 4 групи. Це країни Центральної Європи, країни Півночі, країни Півдня і країни так звані постсоціалістичні. Ну, хочемо сказати, що в принципі ціннісних розривів згідно із Шварцем між суспільствами цих країн нема. Трішки більше дбають про безпеку представники Півночі і представники постсоціалістичного табору, трішки більше схильні до насолодження життям представники північної частини Європи, що також дуже прогнозовано. Тепер давайте подивимось, що відбувається з ціннісною, ну, тепер про Україну. В принципі, ну, це також дуже позитивна інформація. Я розумію, що на слайдах ну, не дуже гарно ми бачимо. Про що ці слайди? Ці слайди про те, що наші експерти вважають, що найзатребуванішими рисами є ті серед нашої політичної еліти, які відповідають таким цінностям, як конформність, як універсальність, як самостійність і як безпека. Тобто наша протоеліта, а наші експерти – це були саме представники протоеліти, вони ну, очікують на такий політичний клас, який, що відрізняє ну, ідеальну характеристику політичного класу українського від, наприклад, ну, європейської ціннісної шкали. Ми бачимо, що найбільш затребуваною в європейських суспільствах є цінність доброзичливості. Що стосується очікувань від українського політичного класу, то, в принципі, вона дуже схожа на європейську
на пріоритети європейських цінностей, єдине на перше місце виходить цінність конформності. Тобто це здатність політичного класу українського не лише демонструвати готовність жити в межах правового поля, а й дійсно жити в межах існуючого в країні правового поля. Далі наступний висновок, до якого ми прийшли, він не такий оптимістичний, як перший, але також дуже цікавий, що для наших політиків цінності, які найбільші розриви, які є між цінностями європейського суспільства і між цінностями, яких очікують від українського політичного класу, вони відбуваються по кластерах традиційних цінностей, по кластерах багатства і по кластерах доброзичливості. Це означає, що український політичний клас, українська політична еліта, на думку наших експертів, мусить демонструвати більше поваги до людей в країні, що вона, ймовірно, мусить менше перейматись питаннями власного збагачення. І, ймовірно, ми не кажемо, гарно це чи погано, але є розрив між прихильністю до традиційних цінностей між представниками політичного класу України і між схильністю європейських суспільств до цієї категорії цінностей. Це дуже цікаві слайди, їх Леся прокоментує. Особливості теорії Шварца ще полягає в тому, що цінності, яких він відібрав 10, вони можуть бути згруповані як цінності в групу зростання або самозахисту з одного боку, а з іншого соціально орієнтовану групу цінності та індивідуально орієнтовану. Тобто, визначивши рейтинг 10 цінностей, можна згрупувати їх таким чином, щоб визначити, яка група цінностей найбільше привілює в суспільстві або в даному випадку в профілі українського політика. Таким чином, ми тут зможемо побачити на цьому слайді, що різниця між групою зростання і групою самозахисту, вона дуже маленька. Тобто, на думку експертів, в ідеальному профілі майже збалансовані цінності, мають бути цінності зростання або самозахисту. Така ж ситуація і з лексикою. Щодо орієнтації цінностей на соціум або ж на індивідуальність, така ж сама ситуація. Тобто немає чіткого домінування групи цінностей соціально орієнтованих або індивідуально орієнтованих. Це є характерне для України. А що стосується європейського суспільства? Європейське суспільство визначено в рамках цих груп цінностей. І ми можемо бачити, якщо розглядати зростання та самозахист, то найбільше зростання визначено у північної групи країн і найменше у постсоціалістичних країнах. Лише 1%, що трошки більше, ніж в Україні, але теж дуже мало. Така ж ситуація і в орієнтації цінностей. Більшість країн орієнтовані на соціум. Цінності цих країн орієнтовані на соціум. Тобто індивідуальні цінності вони є, але їх значно менше, ніж соціально орієнтованих цінностей. Трішки доповню. І на наш погляд, одна з причин такого підгальмовування України в питаннях модернізації, трансформації політичної, економічної системи полягає, ці слайди, вони дають частково відповіді на це питання. Якщо європейці, вони на ціннісному рівні, вони спрямовані на зростання і вони спрямовані на підтримання
підтримку соціально значущих речей, то українська еліта, навіть ну, на рівні експертних оцінок, вона ну, дуже дуальна. Вона начебто і за зростання, і це начебто необхідно, і начебто і за самозахист, і це також важливо. Ми не знаємо, чи ну, можливо це ну, поєднання для успішного руху вперед. На наш погляд, ну, мусить щось домінувати для того, щоб був прогрес, хоч би на рівні еліти. Ну, тобто, має бути якась визначеність. Далі. Далі, ну, хочу нагадати, що у нас був оцей чарівний слайд, оці чарівні люди, ми їх досліджували, і далі вже буде, ну, про цих людей. Олеся казала, що ми після того, як визначили за допомогою експертів ідеальний профіль українського політика, який в першу чергу мусить бути конформним, універсальним, самостійним і дбати про безпеку, на другому етапі ми попросили наших експертів кожного з 30 об'єктів дослідження проранжувати на предмет відповідності цим 10 цінностям. І далі ми побачили таку штуку, що якщо суспільство очікує, вибачте, якщо протоеліта да, на рівні експертів очікує, повторююсь, конформних, універсальних, самостійних політиків, політиків, які здатні забезпечити країні вибачте, безпечне існування в майбутньому, коли діло доходить до оцінки конкретних людей, які є представниками цієї еліти, то ми бачимо, що це є люди, які орієнтовані на досягнення власні, що це переважно, що це є люди, які ну, дуже люблять красиве, комфортне життя, що це люди, для яких влада в переважній більшості випадків є самоціллю, що це є люди, для яких матеріальний фактор, їх особистий, є також визначальним в межах їхньої ціннісної рамки і парадигми. І, ну, і ця група людей, які з одного боку люблять красиво жити, спрямовані на успіх, які прагнуть влади і які прагнуть грошей, вони ще є дуже активними, ну, вони є пасіонарними, вони схильні до активних дій. Ну, це цінність стимуляція, так? Що стосується лексики, ми будемо більш детально про це розмовляти по інших слайдах, то ми бачимо, що лексика – це те, за допомогою чого наша політична еліта намагається переконати нас в тому, якою вона є насправді. Ну, вона просто інша. Ну, вона абсолютно практично не корелюється не з ідеальним ціннісним профілем, той, який був визначений експертами, ні з ціннісним профілем, який визначився по факту, коли ми робили опитування по політиках. Так? Буде щось доповнювати? Отже, я нагадую, що у нас було 30 об'єктів дослідження. Ми на ці слайди винесли п'ятірку з найкращими показниками і п'ятірку з найгіршими показниками. І, ну, наскільки я розумію, і так не дуже гарно все ми бачимо. Я трішки спробую щось там прокоментувати словами. Отже, давайте почнемо з групи консервативних цінностей. Сюди належать такі риси, такі якості, як конформність, здатність жити в межах правового поля. Це здатність забезпечити суспільству безпечне існування. І це схильність до традицій. На наш погляд, визначальною рисою тут, безперечно, є конформність. Тобто, здатність політичної еліти підкорятися діючому в країні
лінії закону. Хочу сказати, що жоден з досліджуваних політиків, він не наблизився до середнього значення ваги цієї якості, цієї цінності в ідеальному профілі українського політика. На горі перераховані ті представники політичного класу, це Вакарчук, Садовий, Яресько, Поробій, Климпуш, Цинцадзе, Сироїд, Порошенко і Гройсман, які більш-менш, на думку експертів, здатні бути, які є консерваторами. Причому у випадку з такими політиками, як Садовий, Порошенко і Гройсман, тут визначальний бал при досягненні таких результатів мала не їх здатність бути конформістами, а їх здатність жити в межах існуючої в суспільстві традиційної парадигми. Якось так. А далі політики, які демонструють найбільше віддалення від цієї групи цінностей, які об'єднані в консервативну групу, це Аваков, Мураєв, Тимошенко, Кернес і Ляшко. Тобто, на думку експертів, ця група політиків, їх 5 з 30, ну, вони, скажімо так, найбільш-менше, ніж решта 25, демонструють здатність жити в межах існуючого в Україні правового поля. Ну, скоріше роблять вигляд, що вони в ньому перебувають. Так, наступна група цінностей – це влада, багатство, досягнення, те, що називається самотрансцендентність. Тут у нас ситуація значно краща. Практично всі політики, вони перевищили, за оцінками експертів, вагу цієї якості, цієї групи цінностей в ідеальному профілі. В ідеальному профілі вага цієї групи якості 3,1 бала. Ми бачимо, що політики, які є, на думку експертів, тими, що найбільш прагнуть влади, найбільш прагнуть грошей, найбільш орієнтовані на якісь власні здобутки, це Порошенко, Тимошенко, Гройсман, Аваков, Кличко і Садовий. Політики, які є такі ж більш скромні, це Сироїд, Кацер-Бучківська, Ситник, Соболєв, Холодницький. Але, ну, роблю ще раз наголос на тому, що, ну, навіть, ну, ці політики, які демонструють найбільш якісні показники за результатами експертного дослідження, вони все рівно, за оцінками експертів, набагато більше приділяють уваги, ну, їх поведінка, вона така, що в результаті у експертів складається враження, що вони набагато більше, ніж потребує на сьогоднішній день суспільства, стурбовані владою, грошима і персональними досягненнями. Наступна група цінностей – це універсалізм і доброзичливість. Ну, тут не дуже весела ситуація. Нагадаю, що це дуже важлива характеристика ціннісна для європейських суспільств, і вона має дуже велику вагу в ціннісному ідеальному профілі українського політика. І також хочу звернути вашу увагу на те, що, ну, жоден з об'єктів дослідження, навіть Святослав Вакарчук, він не дотягнув до відповідності цих характеристик, яка визначена в межах ідеального профіля українського політика. Більш-менш, на думку експертів, за цими характеристиками наближаються до ідеалу Вакарчук, Нефьодов, Климпуш Цинцадзе, Омелян і Найєм. Політики, які дуже віддалені від ідеалу, Тимошенко, Мураєв, Ляшко, Аваков і Кернес.
І заключна група цінностей – це так звана цінність, це група цінностей відкритість змінам, самостійність, стимуляція, гедонізм, тобто вміння отримувати задоволення від життя. Тут у нас, ну, чарівні результати, тобто ми розуміємо, що на думку експертів, наш політичний клас, він вміє отримувати задоволення від життя. Ну, це непогано, головне, щоб вони передавали це вміння суспільству. І ми бачимо, що найбільш високі бали, які набагато перевищують вагу цих ціннісних рис в ідеальному профілі, набирають Вакарчук, Нефьодов, Лещенко, Неєм і Аваков. А політики, які, на думку експертів, віддалені від цих ціннісних характеристик, це Сироїд, Севастьянова, Ситник, Кацер-Бучківська, Мураєв і Холодницький. Якщо дуже узагальнено, то, ну, фактично ми бачимо таку картину, що наш політичний клас, за оцінкою експертів, він з одного боку насолоджується життям, в всякому разі він вже набув таку рису, на думку експертів. З іншого боку, він дуже цінує існування владних важелів у себе, але, ну, тут нема дефіциту, на думку експертів, ну, з цими ціннісними маркерами в нашої політичної еліти. А от де є проблеми у наших представників політичного класу, тобто те, чого, ну, дуже сильно не вистачає, це бути доброзичливим, це з повагою ставитись до людей, незалежно від майнового статусу людини, це бути універсальним, ну, мати гарну освіту, багато чого вміти як професіонал. Тут є, ну, дуже великі проблеми, і дуже великі проблеми є, безперечно, із здатністю наших політиків демонструвати вміння жити в межах існуючого в країні правового поля. Тобто правове поля окремо, а еліта, яка його створює, вона окремо, вважають опитані нами експерти. Тепер давайте подивимось, про що з нами говорять представники українського політичного класу. Ну, дуже, на мій погляд, дуже цікава інформація, і ми бачимо, що наші політики, вони, безперечно, хочуть здаватися набагато краще, ніж вони є. Отже, про прості, зрозумілі, доступні громадянам речі, пов'язані із пов'язані із необхідністю формування культури жити в межах існуючого правового поля, здатні, ну, розмовляти, як ми розуміємо, дуже обмежена кількість політиків. Найбільш активно, набагато більше, ніж в середньому по групі, це роблять Ситник, Вакарчук, Сироїд, Холодницький і Аваков. Ну, в силу зрозумілих причин, одна представниця – це віце-спікер, три інших – це представники силових структур. Але хочу звернути вашу увагу, що дуже багато розмовляють про необхідність жити в межах правового поля, існуючого в Україні, політики, такі як Тимошенко, такі як Ляшко, такі як Кернес, які, на думку експертів, якщо ми повернемось до попереднього слайду, вони не демонструють власної здатності, ну, притримуватись в житті цих принципів і цих цінностей. Так, що у нас перебуває з лексикою таких цінностей, як влада, багатство
і персональні досягнення. Ну, тут ми бачимо, що у нас еліта дуже скромна, вона не розповідає українцям про те, що для неї це важливо, і найбільш скромні люди, якщо вірити аналізу їх публічних виступів, це Тимошенко, це Яресько, це Ляшко, це Лещенко і це Кернес. Ну, тобто це політики, якщо аналізувати їх лексику, вони, їх взагалі не турбують гроші, їх взагалі не турбує існування у них влади, і, взагалі вони не дуже орієнтовані на власні досягнення, для них дуже важливі досягнення суспільства. Далі, що нам говорять політики в межах пулу цінностей, які стосуються універсалізму і доброзичливості? Дуже мало з нами про це говорять Коболєв, Тимошенко, Севастьянова і Кернес. Намагаються про це з нами розмовляти Ситник, Вакарчук, Холодницький, Аваков, Геращенко, Сергій Тимураєв, але також вони роблять, їх зусиль недостатньо, просто недостатньо для того, щоб їх почули, скажімо так. Далі, лексика по таких групах цінностей, по таких цінностях, як самостійність, гедонізм і стимуляція, тобто схильність до проактивних дій. Якщо аналізувати тексти, то дуже самостійними і дуже проактивними у нас є Ситник, у нас є Вакарчук, у нас є Соболєв, у нас є Мураєв і у нас є Холодницький. Такими вони репрезентують себе суспільству. Скажемо так. Отже, якщо дуже лаконічно підвести висновки, до яких ми прийшли, то ми продемонстрували вам, яким є ідеальний портрет ціннісний українського політика за шкалою, яка використовується в європейській соціології. І в першу чергу він мусить бути таким, що демонструє здатність жити в межах існуючого в країні правового поля. Це головне очікування до українського політика. Далі ми продемонстрували вам, як виглядають цінності в розрізі 30 об'єктів дослідження і побачили певні проблеми там. І далі ми показали вам лексику наших політиків і зрозуміли, що всі вони намагаються бути набагато краще, ніж є, або якщо вони дійсно намагаються розмовляти із суспільством про важливі якісь ціннісні наративи, які корелюються із тим, що прийнято в європейському ціннісному просторі, то роблять вони це незрозумілою для більшості українців мовою. Нам здається, що прості українці цього просто не розуміють. Якось так. А якщо є питання, ми готові відповісти. А якщо ні, то дуже дякуємо. Дякую, колеги. Угу. Бачу, що є запитання. Будь ласка, представляйтесь. Андрій Мегель, Інститут лібералізму. Питання відбору як співак, директор державної корпорації, діючі депутати і міністри попали в список. Чому вони називаються елітою? Тобто, який висновок? Тобто, ви розказали інструмент, яким використовувалися, але інструмент відбору не озвучили. І звучало, що експерти намалювали. Тобто, портрет ідеального політика – це було експертне опитування чи якісь інші? Що стосується ідеального портрету, то він також визначався за результатами опитування експертів. Їм запропонували ціннісну шкалу Шварца, в якій є оці 10 характеристик. Вони їх зважили і сказали, що на їх думку сучасний політичний клас України, який мусить бути адекватним викликом, які постали перед країною, він мусить виглядати отак. Тобто це є ідеальна ціннісна характеристика, визначена експертом.
Да, визначена експертами, обмежена європейською ціннісною рамкою Шварца. Їх є багато, ми використовували Шварца. Що стосується вибору об'єктів дослідження, то безперечно, якби ми це робили зараз, то ми б трішки змінили би вже об'єктів дослідження. На той момент вони здавалися нам доречними. Ми намагалися, щоб там були представники громадянського суспільства, щоб там були представлені представники нової частини політичного класу, старої частини, більш досвідченої частини політичного класу. Якось так. Дякую. Колеги, чи є ще запитання? Якщо більше запитань немає, дякую, друзі. На цій ноті будемо